До цього. Сьогодні. Скільки часу зараз цьому запаленню? Ну, до тижня часу. До тижня. Угу. Переживайте. Все добре? Угу. Трішки як $100. Величезні. Чуть-чуть. Раз мішочок відкрився, щоб той гній виходив. Все добре. Все добре? Угу. Все. Маєте чим промивати, капати? Так, ну що, то не є проблема. Кажете, чим ти будеш? Угу. Сидень, що там скажете? Чи бетадин? Все маєте, правда? Та як немає, то аптечки. Я забираю цей мішочок вам, щоб він вам не мішав теж. Він уже такий. Все добре вам? Та так трохи тягає. Трошки передишка. Та чого? Я буду з перев'язочкою вам походити, добре? Ну, вдома знімати бінтик, а так кудись то. А вони швидкі де? До якої лікарні? То окремий центр. Ми до лікарні не відносимося. Це у вас частна, типу? Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ну, Мосівська. Ага. Що скажете на відчуття? Трошки краще? Ну, така біль. Та воно мене, чесно кажучи, не боліло. Ну, у вас не так аж там прямо і вросло. Ой, У вас, по-перше, неправильна форма нігтів. в мене пальці щось По-друге, у вас довжина вже була така. Ну я її лишив, щоб піти до вас не чіпати. Ага.
Трошечки може поболіти у вас, бо я позабирала оці запальні оці мішочки. Грануляція у вас тут така. Гіпер. Угу. Можна взяти офлакаїн. Він обезболює і собі помастити до 5 днів. Тумас? Мазь. Угу. Окей? Поки що нічого тут не потрібно, ніяких корекційних, особливо аж так. Будемо спостерігати. Якщо буде повторюватись, значить треба щось буде поставити, змінити форму нігтя. Угу. Вони у вас не врослі, але підкручені. Угу. А ви фельдшер чи ви такий лікар? Лікар. М? Лікар. Лікар. Найбільше викладаю. Свій навчально-тренувальний Да? відділ і перенавчанням займаюся фельдшерів, лікарів. Це що? М? Це нам теж таке робити? Не треба. Хочете, можете через 2-3 тижні записатися на огляд. Угу. Хочете, можете спостерігати. Як не болить, то не болить. Ну, це такий, так, самофіксуючий. Угу. Класна штука. Угу. Дуже зручно. У мене навіть діти перев'язки собі роблять. Ну що, як відчуття? Ходів шок. Ну, буде сьогодні так ще боліти, бо бачите, було так вичищено. Тому